Друзі, всім привіт! Хочу вам показати, от декілька годин залишається до релізу Farming Simulator 25, в мої руки попала передрелізна версія. Ну, в нас тут фактично все є, крім української локалізації, її підвезуть обов'язково. І дивіться, так, по налаштуванням, ну тут у нас все по стандарту, далі відкриваємо налаштування, графіки. І в нас тут появляються, ну, в мене, по-перше, все на ультра, і в нас є тут DLSS, от, нарешті, нам можна, буде додавляти FPS-ик. Я запустив MSI Autoburner, чи точніше Riva Tuner, щоб показувало нам графіку. Так, давайте почнемо, до речі, там, наприклад, з модів. З модів ще фактично нічого немає, там таке стандартне. Дивіться, тут три локації, зеленка, яку ми знаємо, і от дві нові. Давайте почнемо з цієї американської, яку ми вже бачили. Можна вказати стартовий капітал, туторіал, старт фармс, є, хай буде. Так, давайте почнемо. Ну, з меню завантаження, що тут нового можна сказати. Фактично все те ж саме, тільки от назва сохранялки нашої, капітал, скільки годин награно, і тут такі підсказки додаються. Старт. Так, тут, ну, нічого нового. Все ми це бачили. Так, де колір волосся змінити? Десь я ще не бачив. Select color. Ну, хай буде таке, там, я не знаю, що тут у нас з одягу. Тапочки, чоботи, капелюх, шляпа, рукавиці, окуляри. Так, FPS. А, зараз я бачу залочено на 60 кадрів. Я все-таки не зняв, Так, а цікаво, налаштування графіки. Нас пустить до їх? Мабуть, ні. Отак-то. Ну, зато тут налаштування самої гри. Долар, євро, фунт. Ну, понятно. Кілометри. Так. Автоматик. Не хочу, я хочу мануал. Давайте, це автоматик, це мануал. Тобто йдеться. О, так цікаво зроблено. Контрол. Зберегти гру. Налаштування гри. Довжина сезону. Ну, тут я змін не бачу. Ну, єдине, що нам торнадо там добавлять. Яке от для мене взагалі не цікаве. Дивіться, не можна поміняти от налаштування гри. Так, тут виробництво. Я бачу тут багатько нового. По-перше, культури в нас нові є. О, добре. А, це взагалі то статистика. Виробництво у нас ось тут. Контракти. Ну, як я вже казав, можна буде підходити. Вон дядя стоїть. До речі, в нас же на кнопочку S третє лице. Знаєте, що я скажу? Графіка стала гарніша. Дивіться, зараз в мене 60 FPS. Ну, тобто це стандартний такий, на ультрах. Процесор взагалі не навантажений, 20%. Тим більше я роблю запис з екрану. Відеокарта 90%. Відеокарті, да, важенько. Так, а як з NPC поговорити? Як я зрозумів, зі можна говорити, якщо взяти... тобто туторіал, а так не можна говорити. Оу. Вже хоч години можна більше вибрати. Бачите як? А що, давайте попробуємо. Поспати. Ні, поки не будемо. А як фонарика взагалі забрати? А, на одиничку фонарик. На двоєчку. Один, два, три. А на три що? Теж фонарик. Круто. Це F9, це мапа, все по стандарту, календар. Ну тут менше пунктів додали, ну добре, що налаштування в один пункт.
Що в нас тут? Рис, два види рису нових. Пастернак. А тут шпінат. Пастернак. Це що, це редиска якась? За це навіть не знав. Так, і до речі, підстрибування таке, якесь хоу. Словомошне. Ну, скажу зразу, далі йде розмиття фону, і воно виглядає набагато прикольніше. Я дивився просто відосики, стрімчики, мені не дуже подобалось. Зараз мені подобається більше. Графіка. Освітлення вже, я вам скажу, прикольніше працює. До речі, відеокарта в мене 4060 Ti, кому цікаво. Граю я саме у Full HD. Да, графіка вдалі промальовується гарній. 60 FPS, це без DLSS, якщо додати DLSS, то буде... Ну, тобто буде відеокарті легше. Ще просадки ми бачимо. Так, машина приїхалась. Що, давайте в першу техніку сяду. Так, все по стандарту, відчепити, причепити. Так, нічого не можна мишками не відкривати. Так, все-таки стоїть авто, автоматична коробка. Так, де воно в нас? Десь мануал. Нормал. А, це у нас на що, грязючки. General setting. Off on. Я тут не бачу нічого нового такого. Стандарт. Так, а чому не хочу перемикати? Якими кнопками? АІ Воркін, модель. Це що значить? А, це наш наймит золотий. Прекрасний. Так, зараз я назад поставлю на автомат, бо от не хочу зараз лазити і шукати. А, може ось так? Ні. Зараз будемо тестити нашу грязь, там ото все, яке воно, чи набагато воно гарні виглядає. Мануал, мануал, автоматик, мануал. Так, я не зрозумів. За передачу напиши, за перемикання. Ну, ніби тут трішки краще от оця панель цих налаштувань виглядає. Трішки. Автоматик. Автоматик. Так, до речі, мої поляни, як тут виглядають? Теж X нажимати. Зум. Ого. А нам сюди не треба. X. А, це наступний пункт. Z. На кнопочку Z. Що моє, що не моє. Це, мабуть, такими кольорами моє виділено. А, моє виділено. От зелені циферки. Це значить моє. Так, сліди, сліди, сліди. Приємніша графіка, але бачите, фрізи, і це без модів. Відеокарта не навантажена на всю і фрізить. Так, да, сліди виглядають ефектненько.
Уже хоч щось. Так, тряска є, вже от в кабіні не. До речі, якщо поперечку проходити, трасе крепше. Ні, мабуть, удар. Опача, гляньте. А колеса то вже в нас. В грязі. Освітлення краще стало. Трасування променів так, якби. Щось їдете по полю нелегенько. Так, давайте на звичайну дорогу. Та грязь типу розлітається. Так що у нас по траві, якщо є, трава не прогинається. Великецький акцент був зроблений. Зроблений те, що поведінка тварин там змінилася, все от таке в цьому плані, а від тварини. Так, що ми тут бачимо? Водиця. Їжа сюди тюки, я поняв, окремо треба. Так, корівки всякі різні, маленькі, великі. А тут в нас, бачите, маленькі, великі. Селект. Давайте. Три штучки. Купити. Давайте ще таких. Купити. Попробувати, як то воно. QL. Стандарт. Як вам вайб? Взаємодія є з коровою? Нема. Ми. Ну да, графіка все-таки приємніша. Може на відео не так видно. Особливо якщо буде йти дощ. Треба буде зараз якось дощ нам зловити. І попробувати. Ну так, да, фактично це та ж сама 22 ферма, тільки покращена графіка, деякі там дрібниці. Ну, ми знаємо, що у нас із 19-ї теж так було. Так, давайте подивимось техніку, що тут. Ну, на зараз тут доступно зовсім небагато. Скидочка ось до комбайник продається. Деталі, ББ. Так, ангарчик, все по суті так само. Не знаю, тут якась графіка така. Це я не поняв. Таке відчуття, як мене DLSS включено. Дуже якесь таке, іде якесь розмиття незрозуміле. Тут у нас без мін. Будівництво. Тільки от єдине, що я, здається, хтось мені казав, що якийсь час воно займає. Просто тут у нас таке інше меню трішки. Я не думаю, що тут щось от прям кардинально нове. Ну тільки оце рисові поля, давайте. Давайте ось тут його зробимо. Невеличке рисове поле. Ну, як далі? Чому воно? Enter. B. Сум камера, R. А.
Що не так? А фініш, на всю кнопку, все зрозумів. Так само, оливки тут, сонячні станції, все те саме. Виробництво, так, це загони для тварин, корови, коні, свинки. Такий простенький для свинок. Не пам'ятаю, чи таке було. Вівці, для вівці. У нас 4 загони. О, курників побільшало. Такі, знаєте, більш народно простіє. Так, це теж якомусь чеську. 20 курей. Отакий. Такий курник, всього 20 курей. Ну, 360. Немає на 4 тисячі. Для бджіл тут щось взагалі не зрозуміло якесь. Це максимально великий, такий маленький. Ну і собака. Тут просто ще буйволи, здається, з цими коровами появились. Так, давайте ще куплю я. Десь я бачив, хтось казав, так, чи це будівництва стосується, чи ні. Ставити десь. Ні, я не бачу ніякого процесу. Тобто, що ми ставимо зразу якісь, у нас будуть дощечки, воно поступово буде будуватись тільки. Я поки цього не побачив. Нехай, нехай. Подивитись тепер техніку. Так, середні тракторці. Це мені щось цікавенький такий. Що у нас тут? Колеса міняються. Цікаво, цікаво. Давайте зараз візьмемо маленькі колеса, хай будуть. І прохідність перевіримо. Так, де нас наш хвалений кейсик? Тільки я думав, що він буде колісним. А де колеса? Бай. Оренду візьмемо, бо стоїть він багацько. Так, вантажівки. Ну, з вантажівок все це ми бачили, крім усієї нової. Шкода, мопед, мотоцикл. Да, мотоцикл треба купити, глянути, що воно таке, з чим його їдять. І Шкоду. Суп'єрб. Із комбайнів, так, самого якогось більшого комбайна взяти в оренду. Прицепчики, а що там з плугами? 7,5 метра. Де плуг? 10 метрів. Розчаровують. Розчаровують. Так. Я взагалі не зрозумів, де це комбайн. А, то тут. Самий простенький такий масейчик. 8 кубів. 250 коників. Так, тут що у нас? 20 кубів. 20 кубів. 18. Комбайни появились більші. От особливо це стосується кейсів. 20 кубів, давайте в оренду теж візьмемо. Комбінейшн, те, що підходить. 12,3 метри, така жаточка. 15,2, жатки теж побільшали. Ой, куди я вискочив? Що ще таке з техніки глянути? Ну, там всякі рисо, не рисо, це збиральні машини. Думаю, що в нас щось новеньке, пилка скварна. Так, що там? Ще тестуємо цього тракторця. Поїдемо на рисове поле. Фрізить гра. Без причин. Ну я просто дивився стрім і я це бачив, ці фрізи. Це не хватало нам цього трусіння. Що
що там тут поїхало. А можна взяти тако зупинити? Ну давайте, хай вже набирається. Так, розкладемо нашого комбайнера. Все блистить, все світиться. Да, я зроблю помилочку, я сією жатвою аж ніяк не доїду. Що у нас тут? Стандарт. Ну, в принципі, ми це все бачили. Нічого нового з технікою немає. Бігати вже не вийде так швидко. Так, новий кейсик. Хоча з модами в 22-й фермі він у мене вже є. Ну, тут майже 800 коників. Тільки трактор такий то є. Давайте ну глянемо, що там. Вух, по-перше, в нас взагалі ніякий. Ну, що його до Т-150 чіпляти хіба що. 18,3 метр. Тож не скажу, що це щось багато. 630 коників. Дискові борони. 580. Активна борона. Це в нас оці штукенці. Ну, дивіться, з технікою дуже скупо. Дуже скупо. Трішки оце розчаровує. Шкода, в салоні виглядає. Нічим, скажем, але фрізить при швидкості. Ну, може це ідея. Як воно правильно називається? Наші текстури мають там пару ще годин, типу, поки шейдери. Компіляція шейдерів, ось так, да. Ну, дисплей от. От, виглядає зовсім не круто. Взагалі нічим не круто. Тенькому. Так, водиці побільше, вода. Ми маємо рамки перевірити. І треба плуга перш доставити. Так, давайте купимо от. Що у нас тут? 210. Давайте більшого купимо, хай буде більший. Так, так само все зберігається, тільки на цей раз уже довше. Поїзда, як я поняв, теж можна сісти, да? Чи ні? Не можна. Я, мабуть, можна. Так, а де це взагалі мої поля? Сюди їхати. Є тут якийсь от швидкий маркер. Мостик вправо. Їхати, перевіряти, як працюють у нас, люди ходять нарешті. І, мабуть, що, людей так само можна і переїхати. Дефолт. Все по стандарту. Тут у нас нічого нового нема. Бачу.
так, а чому не дрібежить салон? Ідеальна дорога. Таких не існує. Понтонну переправу я тестувати не буду, бо це нічого тут такого немає. Підмазую. Так, а дивіться, машини мають нас минати, да? Минає. Це так само. Тіпкає. Де там? Поминуть. Щось так нахвалювали, що там прям все, штучний інтелект. Зразу для цієї ферми процесора можна якось дряхнуло. Більш тут відеокарта навантажується. Ультраграфіка 4060 Ti просто такого не відчуваю, вам скажу. Так, цей пункт не має тягу. Цей трактор не має тягу. Я до нього не потягну. А що за скоки? І от... Дивіться, зараз їдемо. Бачите, у нас є вже канава. Нарешті, це не текстура. Трактор нахиляється в дій. Так, а що якщо... Нічого. Нічого немає, нічого такого. Вже чи з маленької техніки хотілося б якісь пирдики побачити. Звуки були 22-й дуже непогані, я вам скажу. Воронка в нас буде виглядати набагато вже цікаві. Якби все на такому самому рівні підняли, як цю воронку, було б дуже круто. Зараз і комбайнер пробуємо.
А взад як їде? О, навіть ногою щось там дрихкає. Апріла. Давайте ще культиватора. Сюди ж. На те саме поле. Так, шланги дригаються нібито. Не скажу, що щось тут надзвичайно. В 22-й фермі деякі культиватори теж непоганенько так були реалізовані. А, збачте вже? Ні. А, нам показували, що завороти буде показувати. Ні, є вже. Звісно, не ідеально. Тобто, я думаю, ви зрозуміли. Бачите, я повертаю, і воно хоч більш кутів повороту є. Не так, як це було раніше. Такий доноподібний комбайнер. Але бункерок тут все одно побільше. Так, січкарня, що у нас? Всунулась, відсунулась. Те, що ще солома деформується. Якщо на неї наїхати. Бачите, хлоп сліді по соломі. Персонаж бігає помалій. Ага, а на розпугу то він ніяк не впливає. Я буду сяло розходиться. І не блистить все. Так, оце, мабуть, 2 роки з 3 робили оцю водицю. Тільки хотілося б ці самі калюжі реалізувати на полях. Надіюсь, модороби це зроблять. Дивіться, як на полі набагато помалі трактор починає їхати. Так, здається, все-таки основне я переглянув. Так, цей бачимо. Ого, навіть ногами дрижкає. А я думав, що він просто крутиться. Хочу дощ застати. Опанки, дощ іде. Тільки темно. Ну, бачите, вже гарній. Давайте. Нема дощу. От нема дощу. Де там у нас синоптик? А, вже в нас в одному пункті. 6.00. Показує так, якби дощ, але це якого місяця?
шкода, що не можна промотати зразу. Сезон цілий. Капель, знову дощу нема. Листя вже хоче падати. Давайте ще раз. Так, я не знаю, варто попробувати, як працює DLSS, чи не пробувати. Можна попробувати. Побачимо різницю. Але це треба вийти з гри. Так, ось. О, нарешті трава не зелена, а жовта. Якщо зимою її взагалі не буде, це буде круто. Давайте далі. Ну, це плюсик, бо мені здається, там завжди зелена трава була. Ну, це крінжово виглядало. Так-то. Так, ну, а тепер вона ще й коротша стає. Так, от за це плюсик. Да, гляньте, наскільки от оце виглядає гарніт. Атмосферніш набагато. Ще один плюсик. Так, вона щось тут за хатою. А, це роздягалка. Да, зараз графіка з цими моментами. От так, плюс 40% вгору, я от скажу, плюс 40. Добавлять модиків всяких наших таких рідненьких тракторців. І тоді, да, буде прекрасно. Хочу зиму побачити. Зиму хочу побачити. І надіюсь, з модами зроблять, що от те, що рисове поле, щоб ота, а то вже на зима, февр, а де сніг? А снігу нема в налаштуваннях, мабуть. Чи його візьми тут, а десь знайди. Так, це десь біля сезонів має бути. Ноу. Оф. Мабуть, що все, вже я його не застану. Ні, сніг йде вже, щось є в нас. Прозівав я момент снігу. Ну, єдине, да, це я вам сніг не показав, а вже в нас березень місяць. Але ви гляньте, дерева, ну ті, що мають бути зелені, вони, о, там цвіте щось. А гляньте, травичка то гарно виглядає. Тут то все дуже гарно виглядає. І зелене листя появляється, так не зразу. Ну, тут то да, тут то. Тут це все гарні виглядає. Давайте, хай гра збережеться, я вийду в меню. І зараз включу DLSS і побачимо, наскільки відеокарта слабше навантажена буде. Тим самим можна буде виключити взагалі потолок кадрів. Так, ультра, сюди. А подождіть. Авто. Off-on games. Де тут вертикальна синхронізація? А, я не сюди зайшов. V-Sync. Оце у нас. Візьмемо так. Візьмемо сюди. І заходимо в DLSS. DLSS. Знаходимо. Вимкнений. Давайте. Баланс. Ну, якщо викше поставити ультра перформ, давайте баланс. І все змінилося. Так, ну по суті, ми що можна підвести
результати по техніці. Техніки дуже мало. Побачимо релізну версію. Якщо техніки буде так само, як і зараз, це буде дуже печально, скажімо так. На рахунок графіки, да, фізики, зміни є, є в цьому плані рух. Ну і що, я не зрозумів. 70 кадрів. А де? Я не замічаю вертикальної синхронізації. Таке відчуття, що будь-то треба було перезавантажити комп'ютер. Або вона зараз нормально не працює. Ну дивіться, я відключив. Ти пальне, ну це таке. Так, це працює на мишку, на натиски, а тут теж все відкривається, закривається. Дивіться, я відключив вертикальну синхронізацію, і в мене 80 кадрів, і в мене відеокарта не навантажена. 70%. 80 FPS, це, ну, це прекрасно. Для ферми 60 граєш, і що 60, що 200, різниці ніякої не відчуваєш. Хоча оці дропи, вони бувають. Водиці немає, рису немає. А, DLSS я не замітив взагалі. Чи може він вимкнений? Просто так, якби він трішки мильну картинку має робити. Я мила зараз не бачу. Так, і в нас тут просадочка. 70-60 кадрів. Туманчик. В цілому ось таке відео, такий огляд. Якщо у вас якісь є запитання, прошу вас, пишіть, запитуйте. І на рахунок... Так, якщо можете, поставте пальця вгору, підпишіться на канал. Так, це наша переправа. Я нажав R, і вона типу відпливає. Підписуйтеся, пальці вгору, коментуйте. І всім до побачення.